Гра кольорів чи гра з кольорами? Скільки зараз в Україні червоних зон, порахувати важко. Напередодні в МОЗ нарахували їх 11. Та один регіон виявився хамелеоном. Черкащина червоніти не захотіла і залишилася помаранчевою. Чому так сталося і що відбувається в області, розкаже Станіслав Кухарчук. Було підписано, тут серія, сроки годності і вся про вакцину. Ця коробка з препаратом Covishield у маніпуляційній Черкаської районної лікарні зберігається спеціально для другої хвилі імунізації проти ковіду. Вона почалася ще 22 березня. Першими вакцинують медиків, соцпрацівників та пенсіонерів. Пан Михайло перед уколом не хвилюється, навіть жартує. Нема, не показує. Холоднокровний. Ще з зими не вийшов. Чоловікові 62, він у групі ризику, тому щепитися вирішив без вагань. Заявку на вакцинацію подав ще тиждень тому. Я записався зразу у сімейного лікаря, потім вже вони вчора, позавчора подзвонили. Сказали, що на сьогодні. А чого бояться? З початку другої хвилі у районі лікарні вже встигли щепити понад 100 охочих. І їхні колеги з інших медзакладів області теж не пасуть задніх. Хоча на рівень захворюваності темпи імунізації поки що не вплинули. Область мало не потрапила до червоної зони. За останню добу Черкащина, немов хамелеон, вже двічі змінювала свій колір. Ще вчора МОЗ рекомендував введення в області червоної зони, а вже сьогодні зранку вона знову помаранчева. Хоча цифри дещо загрозливі. На сьогодні Черкащина побила власний рекорд. 704 нові випадки та 10 померлих за добу. Статистика невтішна, кажуть в обласному лабораторному центрі. За останні 7 днів протестовано майже 6 тисяч жителів області. З них у 3036 випадках виявлено інфікування. Найбільші показники захворювання спостерігаються у місті Черкаси, Смілі, місті Умані. Та режим хоч і помаранчевої зони в самих Черкасах навіть не відчувається. Якщо заклади харчування та магазини хоч якось дотримуються карантинних вимог, то в громадському транспорті суцільна анархія. Пані Тетяна з чоловіком громадським транспортом користується щодня. Кажуть, через натовп людей у маршрутки навіть не зайдеш, тому чекають на тролейбус. Там нема, де другий раз нема де стати, особливо вранці. Вранці дуже багато. Не вести лади з транспортом, а у вихідні обмежити діяльність хоча б нічних закладів. Із такою рекомендацією до місцевих органів влади сьогодні звернулась обласна адміністрація. Адже область за півкроку до червоної зони. Ми надали свої рекомендації органам місцевого самоврядування, в тому числі місту Черкаси, з приводу того, які додаткові обмеження можуть бути введені. На даний момент розуміння викликає те, що потрібно вводити додаткові обмеження. На ці рекомендації міський голова Черкас відреагував черговим відео на своїй сторінці у Фейсбуці і закликав жителів обласного центру дотримуватись карантинних обмежень. Носити маски, щоб не було скупчення в громадському транспорті і максимально на вихідні залишатися все-таки гуляти на свіжому повітрі. Значить, з понеділка наші діти підуть до школи у звичайному режимі. А от питання запровадження додаткових обмежень міський голова відклав до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.